Новий склад Центральної виборчої комісії до канікул депутати не розглядатимуть. Принаймні, це питання не внесли до порядку денного останнього пленарного тижня восьмої сесії. Натомість у Раді хочуть збільшити кількість членів ЦВК. Це дозволить призначити усіх 14 кандидатів, внесених президентом. Зараз я збираю пропозиції від різних фракцій з приводу того, як вийти з даної ситуації. Хочу вам озвучити, що одна з пропозицій, яка звучала, стосується того, щоб в законі про Центральну виборчу комісію змінити кількісний склад Центральної виборчої комісії, і таким чином ми зможемо розглядати в залі усі пропозиції, які подані фракціями і які подані президентом України в парламент, без дилеми